Справу іншого обранця Кремля Павла Гриба повернули до суду у Ростові-на-Дону. Українця звинувачують у підбурюванні до тероризму. Перші судові слухання розпочалися ще влітку. Згодом матеріали справи направили на доопрацювання прокурору. Дату нових засідань ще не визначено, повідомили у прес-службі суду. Нагадаю, 19-річного Павла Гриба виманили у Білорусь, а там юнака затримали російські спецслужби. Йому закидають підготовку терактів у Сочі. Українець провину не визнає.